Припинок. Завод, газоапарат. Наступний припинок – університет. Наступний припинок – університет. Осторожно, двері зачиняються. Припинок. Університет. Наступний припинок – Гоголя. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двері зачиняються. Припинок. Гоголя. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Осторожно, двері зачиняються. Припинок. Бульвар космонавтів. Наступний припинок – Бульвар Шевченки. наступний припинок – Бульвар Шевченки. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Бульвар Шевченки. Наступний припинок – Варшавское шаша. наступний припинок – Варшавское шаша. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Варшавское шаша. Наступний припинок Махновича. – наступний припинок Махновича. – осторожно, двері зачиняються. Припинок. Махновича. Наступний припинок – Улица Грунвальдская. наступний припинок – Улица Грунвальдская. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Улица Грунвальдская. Наступний припинок Улица генерала Благовещенского. – наступний припинок Улица генерала Благовещенского. – осторожно, двері зачиняються. Припинок. Улица генерала Благовещенского. Наступний припинок Микрорайон Заречный. – наступний припинок Микрорайон Заречный. – осторожно, двері зачиняються. Припинок. Микрорайон Заречный. Наступний припинок Форт. наступний припинок Форт. – осторожно, двері зачиняються. Припинок. Форт. Наступний припинок Аркадия. наступний припинок Аркадия. – осторожно, двері зачиняються. Припинок. Аркадия. Наступний припинок Лезовая. наступний припинок Лезовая. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Лезовая. Наступний припинок Ершоны. наступний припинок Ершоны. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Ершоны. Наступний припинок Наставницкая. наступний припинок Наставницкая. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Наставницкая. Наступний припинок Медские. наступний припинок Медские. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Медские. Наступний припинок Катиния Боярская. наступний припинок Катиния Боярская. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Катиния Боярская. Наступний припинок Пернаты. наступний припинок Пернаты. осторожно, двері зачиняються. Припинок. Пернаты. Концевий припинок